Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада. Політика UA» продовжує наш ефір. Ми будемо говорити про освіту в умовах пандемії. Це питання обговорюємо разом з народним депутатом України, головою підкомітету із питань вищої освіти, профільного комітету з питань освіти, науки та інновацій Юлія Гришина. Зараз з нами на зв'язку скайпом. Пані Юлю, рада вітати вас у нашому ефірі. Доброго ранку. Отже, завершилися у дітей канікули. Яким буде навчання далі? Що планується? Адже ми бачимо, що Європа запроваджує жорсткий карантин, зокрема Німеччина і Франція. Щоправда, при цьому діти залишаються у школах. Що очікує наших школярів? Так, я ще раз всіх вітаю, шановні ведучі і шановну студію. Дійсно, в нас сьогодні той день, коли 98% школярів закінчилися канікули. Сьогодні вони після канікул в більшості регіонів, де немає червоної зони, пішли на заняття. І справді, якщо загалом сказати декілька слів, хочу, що дійсно в світі ситуація дуже тривожна, це м'яко кажучи. Ми дійсно бачимо, що Німеччина, Франція застосовують локдаун достатньо жорсткий, максимально жорсткий. При цьому є певні обмеження по школах, але школи продовжують роботу, тому що ми вже з вами, скажімо, з березня перебуваємо в цьому режимі і розуміємо, що зі школами питання потрібно розглядати дещо окремо, так? Тому що діти всі розуміють, що діти повинні навчатися в школі, але з суворим дотриманням всіх протиепідеміологічних заходів. Я, дозвольте, пані Наталю, повідомлю нашим глядачам і вам ось останню інформацію оперативну, яка в нас на сьогодні є, по захворюваності, по школах і так далі. Ось останні дослідження проводилися, останні дані статистичні ми отримали 30 жовтня. І відповідно до цієї інформації, на самоізоляції в нас знаходиться більше 50 тисяч школярів. І нагадаю, їх загальна кількість в нас майже 600 тисяч в Україні. Із них 50 тисяч знаходяться на самоізоляції. Що стосується вчителів, то вчителів у нас трохи більше 4 мільйонів в Україні. І з них 6200 вчителів і працівників шкіл, інших працівників шкіл, на сьогодні знаходяться на самоізоляції. І загалом щодо кількості класів, то на самоізоляції перебуває 2413 класів. І це, ну, така інформація теж, вона можна проаналізувати, да, що відбувається. Діти хворіють в достатньо великій кількості, вчителі хворіють менше. Загалом по відношенню до загальної кількості ситуація така. І що стосується тієї інформації, скільки шкіл в Україні зараз працюють в онлайн-режимі, то в нас 342 заклади загальної середньої освіти перебувають на дистанційній роботі. І ще декілька слів, дозвольте сказати, по територіям нашим, по областям, да, що у Києві, Запорізькій та Дніпропетровській області в нас найбільша кількість хворих на ковід дітей. А що стосується хворих на ковід вчителів і працівників шкіл, то це Київ, Хмельницька та Одеська області. І хочу вам сказати, що, звичайно, Київ займає, на жаль, перше місце серед захворювань і дітей, і працівників шкіл, і це викликає велике занепокоєння. На сьогодні Київ у нас знаходиться в помаранчевій зоні, я нагадую. В Києві сьогодні припинилися канікули, діти пішли до школи в зв'язку з тим, що зона помаранчева, але кількість захворювань, звичайно, дуже велика. За таких умов можуть розглядати дистанційну форму навчання? Якщо Київ – це помаранчева зона, але найбільша кількість серед регіонів дітей саме у Києві, столиці? Дивіться, ми на сьогодні виходимо з того, що в нас є постанова Кабінету міністрів, яка визначає основні правила поведінки на місцях. І вона говорить про те, що припиняється відвідування закладів освіти тільки в червоній зоні. Що стосується тієї ситуації, коли, наприклад, помаранчева зона, то такої заборони немає, заклади освіти можуть працювати, але, звичайно, органи місцевої влади, тобто засновники, місцеві ради, так само, як і керівники закладів освіти, вони мають приймати самостійні рішення в межах ось дії цієї постанови. Тобто, в принципі, ніхто не заважає на сьогодні кожній школі. В кожній школі своя ситуація, в кожному регіоні своя ситуація. І на сьогодні в межах автономії і будь-який керівник школи разом з педагогічною радою
мають законом передбачену можливість приймати рішення про переведення дітей на дистанційну форму, на змішану форму. І це, взагалі, я вважаю, що це чудова практика, оскільки в кожній школі, розумієте, своя ситуація. І коли ми говоримо про Київ, то в Києві, звичайно, набагато більше можливостей дійсно провести дистанційне навчання. І ось, наприклад, в Києві набагато більша кількість батьків виступають за те, що, в принципі, вони б могли би дітей, наприклад, більш старших класів все-таки потримати вдома, оскільки є більший рівень забезпечення інтернетом, забезпечення гаджетами і так далі. Зовсім інша ситуація в далеких регіонах, де є проблеми з інтернетом, де інтернету взагалі там немає, і проблеми з забезпеченням дітей і вчителів комп'ютерами, наприклад. Да? Тому, звичайно, кожна школа має право повну свободу приймати ситуацію, приймати рішення щодо форми організації навчального процесу, як їм більш буде зручно. Міністерство рекомендує, звичайно, щоб садочки працювали, щоб працювала початкова школа, тобто з 1 по 4 клас діти ще малі, вони не можуть самі знаходитися вдома, вони не можуть ще самоорганізовуватися. І, звичайно, там питання не стоїть про дистанційне навчання, якщо не червона зона. А що стосується більш старших дітей, то, в принципі, ми маємо практику на сьогодні в Україні, коли велика кількість шкіл перейшла все-таки на змішане навчання, коли діти навчаються почергово, є певні дисципліни, які абсолютно спокійно можна викладати дистанційно, а є дисципліни, які ніяк не можна викладати дистанційно. Тому тут кожна школа має такі певну свободу для того, щоб вирішити найбільш доцільно це питання. З приводу дистанційного навчання ми говорили і з вами, і з вашими колегами з профільного комітету, з приводу нових програм, які мали би записуватися, нових уроків, які мали би записуватися у тих чи інших класах, в тих чи інших школі викладачами. Яка робота проведена у цьому напрямку? Наскільки от дистанційна форма навчання відповідає високим критеріям якості? Дивіться, це комплексна проблема. І від кожного учаснику цих відносин залежить певний свій рівень відповідальності. На рівні міністерства було прийнято постанову про дистанційне навчання, де було надано повний комплекс рекомендацій. Було запроваджено декілька таких достатньо великих курсів по дистанційному навчанню вчителів. Що стосується безпосередньо місцевих органів, тобто засновників шкіл, які несуть відповідальність за управління, матеріально-технічне і фінансове забезпечення, вони теж різні області по-різному, але проводили, особливо влітку, проводили масово навчання вчителів, виділялися кошти на забезпечення комп'ютерами і так далі. Ну і, звичайно, головне – це сам вчитель. Від того, наскільки він свідомо віднесеться до цієї ситуації, ознайомиться з роботою комп'ютеру взагалі, можливостей для дистанційного навчання, наскільки результативним буде навчання в кожній конкретній школі. Тому це певний був такий комплекс заходів, хтось з них, звичайно, справляється краще, а хтось справляється гірше. Якщо ми говоримо про те, що учні старших класів можуть цілком дистанційно, да, навчатися, тобто користуватися певними комп'ютерними програмами, то я би провела б тут паралелі із студентами вищих навчальних закладів. Яка ситуація тут? Чи відновили вони після канікул свою роботу в очному режимі? Так, Наталю, зараз перейдемо до студентів закладів вищої освіти. Ще декілька слів хочу сказати з приводу ось цих можливостей електронних для вчителів, для шкіл. Міністерство освіти запропонувало декілька електронних безкоштовних платформ, на базі яких кожна школа може безкоштовно організувати навчання своїх студентів. Тобто в нас на сьогодні, вибачте, учеників. Тобто на сьогодні в нас є, ми знаємо, всі працюють в скайпі, в зумі, немає жодних проблем, але нам потрібна більш така комплексна електронна платформа, тому що ми бачимо, що дистанційка, вона може, взагалі епідемія може тривати ще довго, і, звичайно, дуже зручно, щоб були і електронні класи, електронні щоденники, електронні кабінети кожного конкретного ученика, щоб можна було зайти і подивитися. Тобто над цим, тобто це вже більш комплексна така проблема, над якою
ну, повинні сьогодні працювати. І тобто міністерство надало рекомендації, зібрало пул цих безкоштовних платформ, і над цим питанням зараз працюють і засновники, і безпосередньо школи. Тобто це така ще одна можливість. Mm-hmm. Ну, принаймні, електронні класи, електронні щоденники – це вимога не лише сучасних умов, яких ми опинилися в пандемії COVID-19, а це загалом зміни до відповідних законів, які були ухвалені. Тобто нова сучасна школа в нових реаліях, електронна школа. Ну, правда, я вам хочу сказати на прикладі своєї школи, діти ходять в гімназію, але так чи інакше, от в деяких вчителів проблема із електронними журналами ще залишається. Ну, ви знаєте, що у нас електронні журнали – це, мабуть, останній рік йшла робота з приводу взагалі на рівні Міністерства освіти. Це Міністерство освіти цим займалося, щоб на загальнодержавному рівні все-таки ввести електронні журнали, тому що ми розуміємо, що ведення ось цих письмових журналів старої форми, воно є вже, ну, ми вже живемо в сучасному світі, звичайно, ми повинні переходити, як увесь світ, на електронні журнали. І от у нас був такий перехідний період, коли в нас вже почали вводити електронні журнали, тобто ще поки зараз вся складність в тому, що вчителі заповнюють і паперові журнали, але поступово міністерство вже затвердило електронні журнали і на загальнодержавному рівні. Зараз всі вчителі поступово переходять на електронні журнали, це достатньо такий, ну, серйозний крок вперед. Всім буде зручно і більш сучасно отримувати інформацію і заповнювати ці журнали. І нова українська школа, звичайно, це вже сучасна школа з новим змістом, і там, звичайно, повинні бути вже більш сучасні способи навчання і інструменти. Хочеться сподіватися, що всі вчителі впораються з таким завданням, з електронними журналами. Так, Наталя, ви погодіться зі мною, що в нас немає іншого виходу, ми повинні йти вперед, і технології розвиваються, весь світ розвивається, і ми не повинні пасти задніх, ми повинні допомагати вчителям, повинна бути, звичайно, серйозна система підтримки, інформації, навчання, все це, ну, мабуть, там не ідеально, ідеального нічого немає в світі, але система ця працює, підтримки. Тому вчителям потрібно це робити. Давайте вже перейдемо на ваше питання. Перейдемо до системи навчання вже все ж таки студентів. Так, і хотіла сказати, що я теж є професором кафедри трудового права університету Шевченко, і так само зараз, тобто я знаходжусь в тому самому процесі, коли ми навчаємось, опановуємо нові технології, це дуже складно, але ми це робимо, і подвійне навантаження, так, дуже складно, але розумієте, то потрібно сприймати це не те, що так, ну, це подвійне навантаження і там і так далі, там вимагати підвищення заробітної плати і так далі. Це, на жаль, вірніше, це не на жаль, це просто така вимога часу. Нам потрібно опановувати ці технології. Ми повинні були їх опанувати вже давно. На жаль, ми дещо так відстали в цьому плані від інших країн світу. І зараз ми наздолуджуємо швидко те, що ми, в чому ми відстаємо, але ми обов'язково це наздолужимо, це нормальний процес. Що стосується закладів вищої освіти, то в нас була рекомендація Міністерства освіти про те, щоб з 15 жовтня до 15 листопада всі заклади вищої освіти, професійно-технічної та фахової передвищої, перейшли на дистанційну форму навчання. І ось до 15 листопада вони зараз всі у нас працюють на дистанційці, і була така рекомендація, щоб, ну, рекомендовано було виїзд студентів із гуртожитків, окрім тих категорій студентів, ну, які не мають такої можливості, там є певний перелік, діти-сироти, діти, які приїхали з червоних зон, і діти, вірніше, які приїхали, які навчаються зараз, а в них вдома червона зона, діти, які приїхали навчатися з тимчасово окупованої території, з Криму, да, і так далі. Тобто це ті категорії дітей, які дійсно, яким немає куди діватися, вони залишилися в гуртожитку. Всім іншим було рекомендовано ці гуртожитки залишити. І, звичайно, ну, всі абсолютно розуміють, що це вимога часу, тому що гуртожитку багато, там неможливо створити умови, ось ці протиепідемічні заходи там виконати дуже складно, тому що в них санвузол один частіше всього там на декілька кімнат, вони живуть по декілька людей в кімнатах, і там це дуже складно. Ось я знаю, що у університеті Шевченка, ну, майже кожного дня там я отримую інформацію про те, що хтось захворів із студентів у гуртожитку. Тому тут така ситуація. І виселити всіх не можна, але тут, знаєте,
ситуація як з носіння масок. Кожен з нас повинен бути свідомим і визначати самому для себе, де йому бути безпечніше. І, звичайно, робити максимально для того, щоб бути знаходитися в ситуації, де він має найменші ризики захворіти. Пані Юлія, а що стосується іноземних студентів, наскільки я зрозуміла, все ж таки члени вашого комітету, ви, зокрема, наполягали на продовженні вступної кампанії. Що це означає? Так, ми, до речі, ще на початку літа я збирала на базі підкомітету, збирала таку цілу робочу групу з представників всіх органів центральної виконавчої влади щодо вирішення цього питання. Тому що ми розуміли, в нас взагалі за законодавством вступ ось іноземців регулювався таким чином, що вони вступали два рази на рік до і на початку академічних семестрів, тобто до 1 листопада та до 1 березня. І ми вже влітку розуміли, що нам потрібно продовжувати вступну кампанію на півтора місяці до 15 грудня і до 15 квітня відповідно, тому що ситуація ж складна і у нас, і у світі. І в нас є відсутні сполучення з іншими країнами і так далі, тому нам потрібно... Ми ж зацікавлені в тому, щоб набирати іноземних студентів, і тому ми повинні для них надавати, робити все, що можливо для того, щоб все-таки набирати цих іноземних студентів. Тому ми пропонували ось це продовження вступної кампанії. Міністерство підготувало відповідний наказ. Ось в п'ятницю він був підписаний всіма органами центральної виконавчої влади і опублікований в офіційному віснику. І на сьогодні маємо ситуацію, коли дійсно ми продовжили строки вступу, і зараз студенти мають можливість спокійно, без певних емоційних навантажень, спокійно продовжувати вступати в заклади вищої освіти. Це дуже важливо. А після 15 грудня навчання у них буде дистанційним? Ну, дивіться, по закладам вищої освіти нам досвід показав з 1 вересня, що переважна більшість закладів вищої освіти все-таки з 1 вересня перейшли на дистанційну форму. Тобто вони деякі залишили перший курс, наприклад, тільки і там перший курс магістратури, перший курс бакалаврату залишили тимчасово на змішаній формі навчання або наочній, але потім все одно всіх перевели на дистанційку. Тому що ви розумієте, що вища освіта – це не школа, там всі самостійні, вільні, володіють технологіями, більше набагато можливостей і фінансових, і організаційних закладів вищої освіти. Тому вони майже всі перейшли на дистанційку. І зараз у зв'язку з ускладненнями епідеміологічної ситуації було рекомендовано тим, хто не перейшов, все-таки перейти на дистанційну форму навчання, тому що не всі там мали сміливість. Знаєте, нам і в профтехі багато зверталося, що їм все-таки потрібні рекомендації Міністерства освіти. Ось були надані ці рекомендації. А після 15 листопада будемо дивитися, яка буде ситуація, але ми ж всі з вами розуміємо, що нічого суттєво нового ми через два тижні ми не побачимо. Буде все така ж важка ситуація, дай Бог, щоб не важче, ніж зараз. Тому я думаю, що буде продовжуватися ось ця рекомендація працювати на дистанційній формі. Ну, наскільки я розумію, що іноземним студентам також буде пропонуватися після 15 грудня в дистанційному режимі навчатися? Так, іноземні студенти, вони такі самі студенти, як і українські студенти, вони навчаються в окремих групах. Але, звичайно, для них теж потрібно забезпечувати дистанційну форму навчання. Пані Юля, а які проекти Верховна Рада має розглянути вже найближчим часом у законодавчому, в пленарному режимі? Ну, ось закінчилася погоджувальна рада. В нас зранку ми мали проєкт законодавчих актів, які будуть виноситися на розгляд. Закінчилася зараз погоджувальна рада. Я ще не бачила її результати, але в нас два законопроекти стоять в порядку денному. Перший – це законопроект 3900, який називається щодо якості там підручників, науково-методичних матеріалів. І це такий законопроект, який достатньо в нас такий є дискусійний в комітеті, да, тому що про що там йде мова? І там дещо йде мова про покращення якості підручників, про академічну доброчесність авторів підручників, про те, яким чином там повинно бути затвердження їх, проводиться, що не повинно бути дискримінаційних там певних моментів підручників і так далі. З цим всім я абсолютно погоджуюсь, але ну, мені здається, що основною ідеєю цього законопроекту є все-таки позбавлення повноважень у цій сфері академії педагогічних наук.
І в зв'язку з цим, наприклад, я не підтримую цей законопроект, і багато кількість, велика кількість моїх колег не підтримує цей законопроект, у зв'язку з тим саме, що там є ці норми, які просто позбавляють Академію педнаук повноважень щодо участі в цьому процесі, а це, в принципі, одне з основних їх повноважень взагалі. Тобто, що стосується наповнення навчальних підручників, так? Ні, що стосується експертизи, участі в експертизі цих підручників, взагалі їх затвердження, їх змісту і так далі. Там хто це тоді має робити, якщо відмінять цю норму, скасують? Що пропонується документом? Міністерство освіти буде мати можливість залучати до цього процесу будь-яких суб'єктів. Але ви розумієте, що тут вже буде йти мова в такій ситуації про суб'єктивізм керівництва Міністерства освіти. Тобто від того, який міністр буде при владі і яке відношення він має до Академії педагогічних наук, він буде для себе приймати рішення, залучати Академію педнаук чи не залучати. І потім може стати, якщо вони, наприклад, не будуть залучати Академію педнаук, потім може стати питання, логічно, ви ж розумієте, що а навіщо нам взагалі, в принципі, Академія педагогічних наук, якщо вона не залучається до роботи. Тому я, наприклад, вважаю, що стосується роботи Академії педагогічних наук, у нас є питання до їх результативності їх роботи, але я вважаю, що питання такі проблемні потрібно вирішувати не шляхом позбавлення їх повноважень, да, і майбутньої їх ліквідації, а шляхом налагодження певної співпраці. Це і є основна задача керівництва і МОНу, і Академії піднаук, і керівництва держави так налагодити процеси, щоб всі працювали зі 100% віддачею і суспільство отримувало результат від роботи. Тому що фінансування Академії піднаук, звичайно, передбачає достатньо велику кількість коштів, і, звичайно, вони в змозі і повинні надавати, ну, мати певні результати своєї роботи, що, в принципі, в них зараз є, але потрібно попрацювати ще найбільш над тим, щоб ці результати були більшими. Я вважаю, що вони можуть набагато більше. Ми вас почули. Вам дякую за розмову. Юлія Гришина, народний депутат України, голова підкомітету з питань вищої освіти, профільного комітету з питань освіти, науки та інновацій, була гостею нашого ефірного включення. Дякую вам, пані Юлія. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському. Не перемикайтеся і будьте здорові.